До нашого ефіру готовий доєднатися Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього та колишній співробітник СБУ, з яким ми і поговоримо про це, та не тільки. Пане Іване, ми вас вітаємо, слава Україні. Доброго ранку і слава Україні. Да, добра на студія, дуже дякую, що запросили, героям слава. Пане Іване, от ви, мабуть, вже так трохи чули те, про що я казав. Це атаки безпілотників, ракетні удари по російському ВПК. Це місця, де Росія намагається виробляти свої ракети. Так в інтерв'ю сказав керівник ГУР Кирило Боданов, що ось атака дронів на території Росії здебільшого націлена на підприємства ракетної галузі. Ось так він висловився. Наскільки це важливо, наскільки це пріоритетно в умовах цієї війни, і щоб не допустити якогось певного нарощування ракетного арсеналу з боку Росії? Беззаперечно, це важливо. Це навіть, ну, я так, мені здається, немає потреби обговорювати, оскільки Росія постійно кошмарить Україну ракетами різними. До речі, ось останнім часом наші військові почали публікувати інфографіку, як російські ракети заходять в український повітряний простір. Тобто у багатьох була така уява, ну що вон там запустили з Каспів, от воно летить, що наше оголошено, наприклад, тривогу в Києві. Ну, воно ж по прямій? Ні, не по прямій. Там, умов, заходить в Харківську область, кружляє в центральній частині України, потім частина ракет летить на Київ, решта на захід на Україну, або в Одеському регіоні вони кружляють і потім розлітаються по всій області. Тобто, дійсно, це велика-велика загроза. І чим менше ракет Російська Федерація має можливості виготовляти, тим спокійніше будуть там наші з вами дні на безпечній території, да? Там, де немає лінії протистояння, там не прилітають ракети в нашу інфраструктуру. І я ось бачу, що наші військові, розвідники, військові почали обирати в якості місць, куди треба бити, такі дуже тонкі вузлові моменти. Тобто ті ділянки, які буде важко відновити в ракетному виробництві. Наприклад, це виготовлення мікроелектроніки. Росіяни скільки завгодно можуть виготовити тротилу, там, вибухівки на своїх заводах за Уралом, да, хоч там десятки мільйонів кілограмів. Але якщо не буде електроніки, за допомогою якої можна направляти ці ракети з цим тротилом, цією вибухівкою, то грошим ціна. Або конструкторське бюро, які мають креслення відповідні, утаємничені. Ви ж не забувайте, це ж надзвичайно велика державна таємниця. Там виготовлення ракет, комплектуючі, всі ці креслення, це під грифом таємно, цілком таємно, можливо, навіть особливою таємно, цілком таємно, особливо важливості. Тому знищення таких ось конструкторських бюро разом з цими вченими, які можуть це виготовляти, то це дійсно великий плюс для нас, для нашої безпеки. Пане Іване, і не лише про ВПК йде мова. От буквально в ЗМІ вчора пізно ввечері з'явилася інформація від нового міністра оборони, який сказав про те, що якщо Росія продовжить бити по енергетичній інфраструктурі нашої держави, то Україна буде відповідати. Найімовірніше йдеться саме про атаки у відповідь на їхню енергетичну інфраструктуру, яка, ну, можливо, не повністю так, але все одно бере участь і у їхній військовій машині. Як ви можете прокоментувати ось такі заяви? Ну, давай так. От з того, що я бачу, мені здається, що ця заява стосується саме, ви правильно значили, об'єктів, які забезпечують військових Російської Федерації. Ну, мені поки що на даному етапі здається, що не будуть атакувати цивільні об'єкти. Ну, наприклад, там, я не знаю, що там Псков, та? Псковська там якась електростанція, щоб позбавити мешканців Пскову електроенергії. Ну, це ж не грає для нас, та? Для українців. Окей, з моральної точки зору так, і ви там посидіть без світла, але на війну це не впливає. Тому, можливо, йдеться мова саме про об'єкти, які живлять, наприклад, військові частини, аеродроми російські, якісь, наприклад, російські конструкторські бюро, які виготовляють ті ж самі ракети, і вони без світла. А тепер не забувайте, яка історія. Це все обладнання енергетичне, воно виготовляється поштучно. От, якщо брати приклад з України, у нас там стоїть багато іноземного обладнання, воно дуже коштовне, десятки мільйонів доларів коштує. І після перших атак російських було зрозуміло, що, ну, слухайте, ми немає у нас на складах стільки запасних частин. Ніхто ніколи не розраховував, що електрична інфраструктура, вона буде відновлюватися так постійно, да, що її будуть знищувати. Завжди вважалося, ти один раз придбав цю підстанцію за там 20-30 мільйонів доларів, поставив її, потім тільки обслуговуєш. І нам допомагали, якщо згадаєте, західні країни, вони відправляли на велику кількість запчастин, General Electric, там різні енергетичні компанії. Тепер питання до росіян. Якщо в них буде знищуватися це обладнання, що вони будуть робити?
Окей, можливо, ваші глядачі скажуть, ну як варіант, вони будуть з Китаю тягнути. Тоді для них такий виклик, такий челендж. Згадуємо ситуацію з російським зв'язком 5G. Вони ж скасували його, сказали, зараз недоречно, в нас немає обладнання, стільниковий цей зв'язок, інтернет, оскільки компанії Nokia та Ericsson шведські, вони закинули російський ринок і вийшли з нього. І тепер у росіян така проблема навіть є. В них немає обладнання, яким можна ремонтувати звичайні ці вежі стільникового зв'язку, бо не можна витягнути, наприклад, якесь там вийшовши з ладу обладнання Ericsson та вставити, наприклад, Huawei. Воно не підходить, тобто доведеться всю базову станцію переробляти. І ось тут такий великий челендж, що будуть робити. Так, просто так копі-пастейт не вийде копіювати та вставити. Пане Іване, от The Moscow Times повідомляли, що витрати на армію в російському бюджеті збільшать до рекорду з часів Радянського Союзу. За даними журналістів, перша армія та заводи ось цього військового промислового комплексу з'їдять практично кожен третій витрачений скарбницею рубль. На третій рік вторгнення, практично так, рахунок ось цей за війну для бюджету подвоїться, а нагромадженим підсумком перевищить 200 мільярдів доларів. На вашу думку, чи здатна російська економіка витримати цей взагалі бюджет такий масштабний, великий? Оскільки рубль обесцінюється, ми розуміємо, що санкції також вводяться. Ну і, в принципі, ВПК теж шкутильгає. Так, дивіться, про 200 мільярдів доларів от я не чув, я просто брав їх суму, яку ви правильно зазначили, що 40% російського бюджету піде на війну, я брав там ці ось там трильйони рублів, для наших громадян це не зрозуміло, це багато чи мало, це ж може бути як зімбабвійські долари, ці російські рублі. Я спеціально перекладав конвертером на нормальні гроші, в мене вийшло оці ось 11, 10 мільярд трильйонів рублів, вийшло десь там 97 мільярдів євро. Ну, тобто десь така сума. Ну, під 100 мільярдів, можливо, там буде ще якісь там додаткові захищені статті. Ну, можливо, і 200 мільярдів доларів вийде. Але ж, дивіться, давайте згадувати з вами історію. 40 років тому я про це писав. Американці теж ініціювали, ініціювали програму «Зоряні війни», стратегічна оборонна ініціатива СОІ. І розпочали гонку озброєнь. Радянський Союз так, ах так, тоді ми теж будемо, ми зараз як покажемо, як створимо. І Радянський Союз не зміг цю гонку витримати, вся економіка його завалилася. В чому велика різниця між західними країнами, які розганяють свій ВПК, та російським? Західні країни, вони не роблять це за рахунок своїх громадян. Пересічний австрієць, голландець, мешканець Великобританії, там Аризони, Алабами, вони не відчувають на собі негативу від того, що ВПК розганяється, наприклад, американський. Да? Навпаки, там Lockheed Martin створює додаткові виробничі потужності, людей набирають, їм підвищують заробітну платню, більше податків, тобто в них економіка розвивається. А російська за рахунок цієї техніки – ні. Це і вони, до речі, забирають у своїх громадян там в Якуті, в Тиві, там в Івановській області, забирають ці гроші, кажуть, так, вам додаткові ФАПи, ці фельдшерсько-акушерські пункти, не потрібні, вам охорона здоров'я там треба обмежувати, на ліки там не будемо, на виробництво ліків теж не будемо фінансувати, піде все на війну. Тобто танки, ось ще раз, вони не створюють додаткової вартості. Їхнє завдання – виїхати за межі цього виробництва і згоріти разом з екіпажем. Тому, я думаю, що це для них такий крок в небуття, але, на жаль, не можна про це казати, що наступного року вони точно там всі передохнуть. На жаль, є спроможності, але ми бачимо, що це з останніх сил.